16 днів проти гендерного насильства. Кампанію з такою назвою проводять з 25 листопада по 10 грудня у всьому світі. Її мета – привернути увагу суспільства до проблеми насильства над жінками, а також мобілізувати ресурси на боротьбу із гендерно обумовленим насильством. Україна підтримує акцію з 2000 року. Не залишати нікого позаду – гасло цьогорічної кампанії. ООН підкреслює, це стосується у першу чергу переселенок та жінок-військових. Дніпровська активістка Марина Москальова долучилася до акції із імпровізованими виступами. У мережі Facebook вона викладає відео-перформанси тривалістю 16 хвилин. Ініціативу Марини підтримали. Дивіться, що з цього вийшло. Щорічно з 25 листопада по 10 грудня у світі триває кампанія «16 днів проти гендерного насильства». У Дніпрі її підтримало чимало активістів і активісток. Наприклад, 24 листопада відбулася акція під будівлею обласної держадміністрації. Помаранчевий колір символізує боротьбу із насильством, тож учасники і учасниці тримали в руках помаранчеві парасольки. Цим кольором підсвітили і стіни будівлі. Активістка Марина Москальова також долучилася до міжнародної ініціативи. Натхненна майстер-класами художників Вольдемара Татарчука і Мерилін Арсем, вона вирішила створити 16 перформансів, імпровізованих виступів, кожен з яких триває по 16 хвилин. Подивитися їх можна на сторінці Марини у мережі Facebook. Перформанс мене привлекає тим, що це дослідження. І дослідження і свого тіла, і своїх якихось представлень, і ніколи я не знаю, чим це закінчиться. Ідеї беруться з моєго особистого переживання. Допустим, на даний момент найбільший просмотр у відео, де я закрашиваю контури свого тіла чорною краскою. І мене дуже радують коментарі, де люди діляться от цим переживанням свого тіла, що ми взагалі можемо бути дуже толерантні к бодіпозитиву, підтримувати це все, але когда это случается с тобой, то очень сложно принимать изменения с телом. И тут мы сталкиваемся с тем, насколько мой любимый вопрос, который я задаю, кому принадлежат наши тела. В какой-то стране, я сейчас не вспомню, то, что очень популярны пластические операции, и где это становится настолько, типа, где парень девушке может сказать, знаешь, что мне не нравится твой нос. Она такая, окей, ну, типа, я могу его изменить, ну, а деньги измени. Марина просить своїх глядачів і підписників ділитися емоціями та асоціаціями, що виникали під час перегляду, а не ставити оцінку самому перформансу. В коментарях создается уже поле людей, которые как бы видят, что они не сами переживают одиночество, заброшенность, отчужденность от своих тел. Насилие – это не только тебе в нос дали, а это сексизм, который повсюду, это шовинизм, гомофобия. Это все касается в разной степени женщин разного цвета кожи, разного телосложения. Ініціативу Марини підтримала галерея «Артсвіт». Адміністрація запросила її та ще кількох мисткинь показати свої перформанси відвідувачам культурного простору. Фотографка Дар'я Лук'яненко надіслала свою роботу з Праги у форматі відео, на якому людина сидить на підлозі і підставляє на місце своєї голови різні предмети. Поетеса Альона Загребельна виступила із гучним перформансом під назвою «Стіна». Суть моего перформанса как раз в том, что как противостоять насилию. То есть перформанс назывался «Стена», и он призывал к тому, чтобы как бы зритель дотронулся к стене или представил себя на месте стены и зарядился от нее вот энергией покоя. Какие бы эмоции мы в нее не отправляли, какая бы агрессия ни была, стена спокойна, стена сохраняет свою целостность. Глядачи по-разному интерпретировали перформанс Алены. Лично меня она не трогает, эта тема, потому что я с этим не сталкивался. Но я знаю, что это происходит, и ну, хорошо, что к этой теме привлекается внимание. Нарушается как бы какое-то табу, то, что раньше нельзя было нам делать. Я смотрю на них, и мне приходят какие-то другие идеи, то есть мне тоже хочется самовыразиться после этого. Я понимаю, что это можно. На сегодня я разговариваю майже каждого дня с жінками або с жінкою, которая потрапила от гендерного насильства, от домашнего насильства. И после таких перформансов я могу сказать, что не дуже, ну, у меня немає позитивного настрою идти десь спілкуватися або гуляти. Жінка, вона замкнута в своєму пространстві. Її самого початку, самого малу навчають, щоб вона терпіла, щоб вона нікому не казала. А тут ми бачили, як Олена показувала, що вона кричить, що їй боляче, можливо, за жінок. Ну, те, що я побачила. Перформанс – це про те, що ми бачимо. Я сиділа тут внизу, і тут зайшли з тієї двері і зробили замечання працівникам
кураторкам студии, сказали, типа, закройте двери, а то слышно, у нас дети спускаются. И это настолько... Вообще, делайте это за закрытыми дверями, это такая стереотипная фраза, она сработала. Останньою виступила сама Марина. Для перформансу вона використала фразу з пісні гурту «Даха Браха». «Скільки б я не плакала, горе одинакове. Стали пісеньки співати, стали й горе забувати». На скатертині активістка написала фразу «Сама винувата», а літери посипала блискітками. Наверное, я пыталась разыграть какую-то историю такую, как ужин на двоих, да, и в котором как бы ничего уже, никакие проблемы не скрываются за блестками, ничего, это все равно будет ссора, сама избиение на стене. Ввечері 7 грудня на відвідувачів галереї «Артсвіт» чекатиме друга частина перформансів, що стосується теми гендерного насильства. Запрошені всі бажаючі. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.